Москві знайшли мертвим віце-президента російського «Газпромбанку» Владислава Аваєва, його дружину та доньку. Російська державна інформагенція ТАСС з посиланням на власні джерела повідомила, що за попередньою версією правоохоронців Аваєв бив дружину та доньку і наклав на себе руки. Цю версію московські слідчі називають пріоритетною. Прес-служба Московського управління слідчого комітету заявила, що вбивство могло статися через побутовий конфлікт. Понад 6 мільйонів людей в Україні мають проблеми з доступом до питної води. Таку заяву зробили у UNICEF Ukraine. Понад місяць інтенсивних бойових дій в Україні призвели до руйнування мереж водопостачання та електричних мереж, у результаті чого понад 4,5 мільйони осіб залишилися з обмеженим доступом до води. Загалом понад 6 мільйонів людей в Україні щодня борються за можливість мати питну воду, яка є однією з найважливіших потреб людини. Про катастрофу з доступом до води раніше заявляла й омбудсмен Людмила Денісова. За її даними, 1,5 мільйона людей залишилися без доступу до водопровідної води та понад 4,5 мільйони опинилися під загрозою втрати водопостачання через пошкодження водопроводу та електромереж. За її словами, люди змушені використовувати воду з брудних джерел – річок, озер та навіть калюж. Командир полку «Азов» підполковник Денис Прокопенко просить світових лідерів організувати евакуацію з Маріуполя для цивільних громадян, поранених та загиблих бійців, які заслуговують на поховання з почестями. Підполковник Прокопенко також закликає не довіряти російській стороні та надати гарантії безпеки під час «зеленого коридору». Напередодні бійці полку «Азов» опублікували відео з маріупольських бомбосховищ, у яких ховаються сотні людей. За словами маріупольців, у дітей, які вже понад 50 днів не бачили світла та знаходяться у приміщенні з поганою вентиляцією та через постійний стрес починає погіршуватися здоров'я. Закінчуються у маріупольців і харчі, вода та медикаменти. Ігрушками нам тут приносять, телефони. Ну, от, робимо всякі постройки, от, придумуємо щось. Хотіли б вибратися на кінець цього? Да. А що хочете зробити, коли вийти на кінець безпечно? Ми тут вже список їди написали. Пентагон спростував російський фейк про нібито збитий літак зі зброєю для України. У відомстві заявили, що російські військові не збивали літак, який доставляв Україні західну зброю. Про це заявив представник Пентагону під час закритого брифінгу. Раніше речник російського оборонного відомства Ігор Конашенков стверджував, що РФ нібито збила український військово-транспортний літак у районі Одеси. Заяву Міноборони Росії активно поширювали кремлівські пропагандисти. Сполучені Штати Америки заявляють, що насамперед застосують економічно-фінансовий тиск проти російського військово-промислового комплексу. Заступник міністра фінансів США Воллі Адеймо заявив, що наступний етап роботи Держдепу полягатиме у тому, щоб розвалити російську військову машину шматок за шматком, руйнуючи їхній ВПК та ланцюги його поставок. Санкції проти ВПК потрібні для того, щоб завадити російським військам відновлювати втрати і поповнювати запаси. Новий пакет санкцій Японії проти Росії набув чинності від сьогодні. До списку входять міцні алкогольні напої, зокрема пиво та горілка, деталі двигунів та суден, літаків, автомобілів та мотоциклів, деревина та тріска. Їхня загальна вартість при ввезенні до Японії становила 18 мільйонів доларів США. Окрім того, Японія пообіцяла, що тиснутиме на країни G20, які не підтримали досі санкції проти Росії, для того, щоб усунути лазівки для їхнього обходу. Міністр фінансів Японії заявив, що його країна разом з іншими країнами насамперед G7 ввела санкції проти Росії. Водночас там закликали якнайбільше країн долучатися до санкцій проти РФ. З кожним днем все більше і більше дипломатичних представництв інших країн відновлюють свою роботу у столиці України – Києві. Це є одним із свідчень того, що світ підтримує та вірить в Україну, вважають у Міністерстві закордонних справ. Тож наразі у столиці знову працюють дипломати 16 диппредставництв ЄС, зокрема Франції, Італії, Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Туреччини, Чехії, Словенії, Ватикану, Молдови, Грузії, Ірану, Казахстану, Таджикистану та Туркменістану.